Вночі на вулиці Харківській екіпаж патрульних зупинив автомобіль Kia. 43-річний водій мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Втім, погодився пройти огляд на місці зупинки. Результат виявився позитивним. Вміст алкоголю в крові майже у 7 разів перевищував допустиму норму. Чоловік наполегливо пропонував домовитись. Я по-чесному даю. Ніхто не побачив, ніхто нічого не по-чесному даю, і ми розходимося. Коли інспектори почали ознайомлювати даного чоловіка з адміністративним протоколом, складеним за частиною першої статті 130, а саме керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, громадянин поклав під документ грошові кошти, аби вчергове уникнути адміністративної відповідальності. Патрульні одразу викликали на місце події слідчо-оперативну групу Сумського районного управління поліції. За пропозицією хабара, чоловіку загрожує штраф, обмеження або позбавлення волі до 4 років.